Російська пропаганда маніпулює темою вбивства Ірини Фаріон. Вони роблять з підозрюваного В'ячеслава Зінченка жертву. В мережі вже з'явилися сотні відео під популярну музику, на яких хлопець сидить за ґратами, посміхається. Розпабліки розганяють ідею, що підлітки з України захоплюються хлопцем і навіть створюють фан-групи. Насправді, відео є, і переважна більшість зроблена проросійськими пабліками, підтримуючи коментарі, теж або належать ерефівцям, або ж любителям руского міра. І, власне, з нами на зв'язку Оксана Мороз, засновниця організації «Як не стати овочем». І от з нею хочеться поговорити, як же нам намагатися протидіяти цій російській пропаганді, яка, от бачите, тепер вже вибрала собі, так би мовити, об'єкт героїзації і намагається, до речі, підозрюваного, ще не доведено, що він вбивця, є до того, що наші певні глядачі можуть так реагувати, намагається його героїзувати, особливо серед молоді. Пані Оксано, добрий день вам, вітаю. Так, вітаю вас. Ну от, мені вже сьогодні показали, правда, кілька цих роликів. Вони, звичайно, підписані українською, там стоять сердечка, там написано «Мій краш», якраз от кадри з В'ячеславом Зінченком під час судового засідання, коли він за склом, якісь його певні реакції. Але бачите, от всі ці відео, всі ці ролики створені, якщо не російськими організаціями, то проросійськими в Україні. Як взагалі, яка стратегія от вибрана ними, щоб що? Щоб героїзувати підозрюваного у вбивстві? Насправді вони діють по дуже стандартних своїх лекалах, абсолютно у них стандартна поведінка по розколу суспільства, в якій вони завжди підтримують дві сторони, якщо вони є, якщо їх немає, то вони їх намагаються створити. В даному випадку є невеликий відсоток українців, які настільки радикально відносилися до пані Фаріон, що якщо не радіють смерті, то відповідно якимось чином намагаються це виправдати і так далі. Це були і перші реакції, ось, і відповідно це продовжувалося далі, але це дуже і дуже незначний відсоток. Тобто, я, звісно, у нас немає соціології, але це мова там про 1-2% і так далі. Тобто, це точно не думка українців. От, але Росії цього достатньо, і вони за нього зачіпляються і намагаються по в цьому векторі лекал створювати відео, як ви сказали, абсолютно вірно, стосовно підтримки, стосовно героїзації і так далі. От, так само вони працюють по тому, щоб виймати якісь на гора висловлювання контроверсійні пані Фаріон, які обговорювалися при її житті, ну, от, і показувати там її думки, її радикальні позиції, з якими українці часто були незгідні, і це обговорювалося і так далі. Але варто сказати, що переважна частина українців, навіть які були радикально налаштовані чи не погоджувалися з думками пані Фаріон, вони зараз зайняли позицію, що це абсолютно неправомірне вбивство, яке має бути засуджено, винні мають бути покарані, а Росія на цьому має, відповідно, намагається розколоти українське суспільство. Тому українці ведуть себе абсолютно як дорослі в цій ситуації, і за що їм велика вдячність. А намагання Росії, вони зведуться на нівець, тому що немає чим їх підживлювати. Інформаційна операція, вона вдається тоді, коли є реальне підґрунтя. Того підґрунтя, яке зараз достатнє для розколу, його просто не існує в тій мірі, щоб, власне, Росії це вдалося. Можливо, якщо раптом будуть якісь розвиток іншої події, ну, тоді будемо за цим спостерігати. Ось, але на даний момент такого немає. Ну, дивіться, чи от зараз це не підготовка, наприклад, такої історії, ну, на кшталт? Рано чи пізно вирок ми почуємо. Якщо він буде, наприклад, очевидним, ну, тобто, якщо не буде спростування, а буде дійсно обвинувачення у вбивстві, то чи не буде оця зараз така підготовча історія інформаційна, там, мій краш, він такий красивий, там, значить, молодий, і чи не буде потім це розігнано в бік того, що, ну, такого громадянського конфлікту, так, ну, умовного, віртуального між прихильниками Фаріон, між
її хейтерами, між україномовними, російськомовними, між тим, що вона зі Львова, він з Дніпра, і, так би мовити, оця одвічна історія, щоб дві частини України, яку використовують регулярно росіяни всі 500 років, стравити і знов нас зіштовхнути лобами. Ну, насправді Росія на це розраховує, але я повторю, що це може вдатися тільки тоді, коли цей конфлікт він в достатній мірі існує в суспільстві. Умовно, якщо ми проаналізуємо там певні радикальні висловлювання пані Фаріон, які були власне за її життя, де вона там, наприклад, про воїнів російськомовних висловлювалася, і це там дуже емоційно обговорювалося в суспільстві, тоді шансів це зробити було значно більше, тому що дійсно була дискусія, і дійсно в цій дискусії були дві достатньо великі групи людей, емоційно заряджені, які висловлювали свої позиції. Зараз такого немає, тому що ті, хто критикували пані Фаріон, вони побачили достатньо для того, щоб, скажімо так, забути чи там не згадувати якісь моменти, з якими вони були з нею не погоджувалися, і засуджувати те, що відбулося. Тобто для самої активної інформаційної і ефективної інформаційної операції просто зараз немає достатньо підґрунтя. Тобто, якщо стануться, повторюсь, якісь інші події, можливо, якось буде ця ситуація по-іншому розвертатися. Але зараз ну немає за що крутанути. Тобто, якщо ви згадаєте, наприклад, там інформаційну операцію на кшталт там героїзації ухилянтів, то там велике підґрунтя, за яке можна зачепитися великий сегмент, і Росія там не будь-якому ухилянта цією своєю інформаційною операцією, вона за це зачіплювалася і це проводила. Якщо ми візьмемо дискредитацію мобілізації, якщо ми візьмемо відключення світла, з якими Росія активно працює, то там завжди є конфлікт, він достатньо сильний, є великі групи людей, які мають різні позиції, різне вдоволення, невдоволення і так далі, і з цим можна працювати. В історії з пані Фаріон Росія штучно намагається створити ось цю другу позицію, не зачіпаючись за дуже-дуже невеликий відсоток українців, які, ну, скажімо так, тяготіють до цієї позиції. От, а неважливо, вони там російськомовні, чи вони там просто там не любили пані Фаріон і готові там далі її не любити, навіть після смерті, після вбивства. Ну, от, тому я дуже, ну, скажімо так, з оптимізмом дивлюся на ситуацію, що українців неможливо буде розкачати цією інформаційною операцією, враховуючи те, наскільки була правильна з перших хвилин комунікація, я не тільки урядову там, чи президентську маю на увазі, але і самих українців проактивної частини. От, тому ну, я не бачу зараз підґрунтя. Ще такий момент, пані Оксано, а як от бути з нашим таким одвічним, знаєте, ну, я зараз спробую сформулювати, симптомом любові слабкого. От зараз частина суспільства, бачите, почала сприймати підозрюваного В'ячеслава Зінченка, що та як, та 18-річний хлопець, та як, та як він міг, це точно щось приховують, щось там намагаються, власне, відвести якусь історію, замилити очі, підставляють цього 18-річного хлопця. Ну, звичайно, ми кажемо, що, ми як журналісти кажемо, давайте не будемо робити поспішних висновків, давайте дочекаємось рішення суду, нормального, незалежного розслідування, без жодних маніпуляцій. Але от і це ж насправді не перша далеко і не остання ситуація, коли ми дійсно стаємо на бік ніби як слабшого, слабкішого, аніж там державна машина, аніж ще щось. І починаємо йому співчувати і шукати якісь виправдання. Як з цим бути? Мені здається, на цьому теж Росія може зіграти. Ну, насправді це характеристика будь-якої нації і будь-якої в такій ситуації. Тобто, якщо ми проаналізуємо американський, європейський досвід і так далі, коли навіть засуджували серійних вбивців, в яких була безкомпромісна доказова база, завжди знаходилися люди, які їм співчували, які їх виправдовували і так далі. В поточній ситуації ми маємо звинувачення, ми не маємо ще вироку суду, і там єдине, що в цій історії пішло не зовсім правильно, це те, що були названі прізвища, були показані обличчя, от, і вже дехто навіть назначив винного без рішення суду. Це було неправильно, і це було там багатьма допущена ця комунікаційна помилка і з боку медіа, і з боку блогерів, і з боку деяких структур, от, і так далі. Але, ну, тобто, тут
Це тільки ця помилка. Тобто вона, звісно, краще б її не було, вона недопустима і так далі. От, але я не бачу чогось такого, знову ж таки, щоб поставило цю ситуацію якоюсь унікальною чи з боку реакції українців, чи того, що ви сказали, що ми там співчуваємо, якась частина українців. Це все абсолютно органічні ситуації для того, щоб якось збурювати суспільство, для того, щоб розколювати суспільство, мають бути інші передумови. Наразі їх немає, тому ми поки що себе показуємо абсолютно як дорослі. От менше пробили комунікаційних помилок, взагалі були як супердорослі, але ну є те, що є. До речі, про комунікацію. Дуже багато експертів на початку, от до того, як вже відбувся суд, а як тільки почалися повідомлення про те, що вже затримали підозрюваного, як і в ще одній резонансній справі з Шереметом, в першу чергу у нас таким ньюзмейкером, так, і гінцем хороших новин став президент. І це побачили всі без виключення і сказали, ну, якось вже не треба, напевно, двічі так робити, бо це, як кажуть в народі, палівно. Але разом з тим, а про комунікацію. Чи варто от так комунікувати? Ну, я розумію плюс-мінус мотивацію президента, бо він на фоні поганих новин, звичайно, хоче давати якісь хороші. Але все ж таки це, як на мене, повноваження і повна, ну, якби, так, певні, це мають робити правоохоронні органи. Це їх парафія, а не президента. В нього є багато різних справ, як на мене, окрім цього. Ну, як на мене, комунікація вона була некоректною, тобто наскільки коректно прокомунікували відразу після замаху на вбивство, яке потім стало, на жаль, вбивством. Ось президент дуже швидко відреагував, дуже швидко це засудив, і це було абсолютно правильно. Це якраз і унеможливило багато в чому розвиток якраз інформаційної операції росіян по розколу. От так потім, зрештою, була допущена ця помилка, про яку я казала, з точки зору того, що не можна людей призначати винними до рішення суду, не можна, власне, настільки накручувати суспільство, щоб саме суспільство під цим інформаційним тиском вже визнало цю людину винною, тобто треба дочекатися суду. От не можна розголошувати імена, не можна показувати фотографії раніше, ніж. Тобто одна справа, коли йде пошук і показують там фотографію потенційного вбивства, вбивці для того, щоб там його розшукувати, це одна справа. Інша справа, коли вже відповідно показується фотографія, показується досьє, ну там заледве не береться інтерв'ю в першої вчительки з характеристиками. От це, звісно, некоректно, і було б дуже добре, якби в нас нарешті цього не було в інформаційному просторі. От, але, на жаль, воно є, і ну мусимо з цим працювати. Отут тоді питання наостанок, пані Оксано, а звідки, знаєте, як кажуть, ростуть ноги? Тому що хайп, ну, він зрозумілий, всі рано чи пізно хочуть хайпанути. Ну, я зараз про ЗМІ і, наприклад, про президента. То все ж таки, хайп іде від ЗМІ, і вони дивляться, наприклад, на представників влади і думають, ну, а що, їм можна, а нам ні. Чи навпаки, наприклад, наші можновладці дивляться на певні засоби масової інформації і думають, ну якщо вже всі хайпують, то чого би я не хайпанув і собі трошки рейтингу заробив? От тут цікаво спробувати розібратися. Тут всі сторони насправді, тому що і політики хочуть наростити собі рейтинги, і тому зливають журналістам інформацію. Журналісти забувають про правила журналістські і публікують інформацію, і блогери так само роблять. Тобто тут насправді такий взаємовигідний процес, в якому страждає, ну скажімо так, інформація і інформаційна гігієна, на жаль. На жаль, інформаційна гігієна, мені здається, це має бути предмет в школі. І бажано так класу з 5-го, з 7-го, щоб люди, коли закінчували школу і вступали до вищих навчальних закладів, ну, трошки розумілися, де шукати, як шукати, що шукати і кому довіряти. Вам довіряти можна, пані Оксано, ми вже в цьому пересвідчились, це правда. Оксана Мороз, засновниця організації «Як не стати овочем», щойно була з нами.